Останнічки. Теньки оп'ята. Просто ось вже помаленьку. О, от вони тут такі дрібненькі ще. Пару днів і дощу. Якось так. От вони. І вже трошки більше. Тепер дощу. Вже є такі кубки. Опа. А тут є багато їх. Капець. Це опеньки. Тепер головне, щоб ніхто не знайшов. Таке от дерево селе в опеньках. Тут ще є дрібненькі поліси. Так, опеньків багато. Ну що треба? А там ще я бачу. Буде інтересно, як вони виростуть. Треба тихо бути і нікому не показувати. Пізніше викину, такою вже позбираю. Я відбіг. Все одно мені за то не платять. Засіялись, але тут вроді не опеньок. А може, ще непонятно, що таке. Ось такі в нас грибочки ростуть в лісі. Ще маленькі. І по всьому лісі. Всім дякую, хто дивиться мій канал. Підписуйтесь, буде більше.